57 односекційних тролейбусів цьогоріч закуплять за рахунок коштів Європейського банку реконструкції та розвитку в місті. Наразі 43 місто отримало. Остання поставка очікується у березні. Крім того, ще 48 тролейбусів, в тому числі двосекційних, придбають за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку. Це ще один контракт на 48-49 одиниць, який зараз перебуває на оцінці в ЄІБ. Як тільки ми отримаємо підтвердження банку, то укладемо контракт і чекатимемо тролейбуси вже цього року. Також плануємо провести ще одну закупівлю приблизно 50 тролейбусів. Якщо нам це вдасться, то оновимо міський тролейбусний парк десь на 80%. Також наразі у місті розробляють кілька нових тролейбусних маршрутів. Їх незабаром презентують харків'янам. До всього, повідомив Євген Водовозов, капітально відремонтували 100 трамваїв і продовжують це робити. Що стосується видачі пільгових електронних квитків e-ticket, то цей процес хочуть завершити до 1 квітня. Міська влада і соціальні працівники роблять все, щоб спростити для людей отримання карт і прискорити цей процес. Вже видали близько 390 тисяч пільгових e-ticket, враховуючи учнів, а потрібно видати ще близько 200 тисяч карток. На це виділяємо ще півтора місяці. Карти отримали майже всі школярі і студенти. Однак деякі виші подали заявки не в повному обсязі. З приватними перевізниками щодо переходу на оплату приїзду єдиним електронним квитком e-ticket проведуть перемовини. В автобусах валідатори планують встановити після того, як система повністю запрацює в електротранспорті. Перевізники, за словами Євгена Водовозова, готові приєднатися до цього процесу у поточному році. Ігор Безкровний, Євгенія Кутнова та Євген Клочко, Харківські звістя.